Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про саморозвиток. Це буде не про те, що якісь курси погані, а саморозвиток класна штука або самонавчання. Я хочу поговорити про саморозвиток в цілому, як саму тему. Я хочу поговорити з вами про це трішечки детальніше. Але перед цим розкажу трохи про себе. Мене звати Ріна. Я додала тут слайд, не буду його зачитувати, просто скажу, що ви мені можете довіряти, а детальніше можете переглянути ще на LinkedIn, та ходімо скоріше до теми. У наш час з вами, куди не глянь, є щось, що вас розвиває. Це може бути не тільки айтішка, це взагалі там фізична, психологічна, емоційна, духовна, будь-яка тематика розвитку. І куди не глянь, є якісь курси, якісь марафони, платні чи безкоштовні, повсюди якісь вебінари, курси в Інстаграмі, Телеграмі, LinkedIn, курси в компанії, плюс додатково ще статті там, книжки сям і так далі. Повсюди успішний успіх, не дивлячись на ситуацію в країні, як не дивно, і особливо з айтішкою. Новачкам капець як важко обирати, наприклад, розбирати взагалі, з чого починати в айтішки свій шлях і своє навчання, але то трошки окрема історія, сьогодні теж не про неї. Наразі я хочу поговорити про загальний саморозвиток і, звичайно ж, про айтішку. І саме в ключі, що не так з цим саморозвитком. Айтішка в нас взагалі позиціонується, наприклад, як постійне самовдосконалення, постійний саморозвиток, постійно щось, що нам треба робити. Бо зупинишся – вилетиш. Не встигнеш вивчити щось – втратиш цінність. Не прочитаєш книжку, яку читають всі, вся тобі торба, ти вилетиш з айтішної бульбашки. Я трошки додаю метафор, звичайно, але все ж таки. Взагалі рахується, що саморозвиток в цілому будь-якій сучасній людині, він потрібен, звісно. Це допомагає будувати кар'єру, знаходити нових знайомих та проводити свій вільний час з користю. Серед айтішки дуже багато людей, які постійно займаються саморозвитком, особливо з професійної точки зору. Закінчили одні курси, біжуть на інші, паралельно читають книжку з десяток блогів, додають купу корисних і не дуже відеозакладки, підписані на купу YouTube-каналів, Telegram-каналів і так далі. І не знаю ще такої професії, де б люди створювали список літератури, який треба прочитати саме з професії. До речі, він у мене теж є, але я його, чесно кажучи, вже дуже давно не доповнюю і не соромно сказати, але я, напевно, не прочитала і половини всього, що туди закинула. А може і є десь половина. Неважливо. Я мовчу ще про постійне оновлення версій, інструментів, які треба передивлятися, та про виходи нових інструментів. Один ChatGPT створив навколо себе такий галас разом з Midjourney, що стільки інформації та статей з'явилось одразу, стільки курсів, просто ученята розбіжались по різним куткам хати. З точки зору психології, загально, не тільки в айтішці, бажання постійного саморозвитку може з'явитися не тому, що у вас є жага до знань та потреба в нових навичках, а тому, що у вас присутнє незадоволення собою або бажання відповідати чиїмось стандартам. Врешті-решт, така гонитва за кращу версію себе може привести до тривоги, щонайменше, а що найгірше – депресія. Ще одна причина бажання розвиватися – це психологічний стан. Синдром самозванця, комплекс відмінника, і інші психічні діагнози, яких ми чіпати не будемо. От такі справи. Що ж не так з бажанням саморозвитку? Та як його робити правильно, ми з вами далі проговоримо. Але ще ми проговоримо про те, коли варто зупинитись. Трохи вас погружу загальною інфою. Саморозвиток вважається обов'язковою діяльністю, особливо серед міленіалів. Наприклад, в США вони стали основними користувачами різних курсів та корисних додатків, на які витрачають в середньому $300 на місяць. В протилежність цьому, що я казала попереду, було зроблено маленьке дослідження, що люди, налаштовані на саморозвиток, менш схильні до
тривожності. Я дам вам посиланнячко на це все, звичайно, після лекції внизу в описі. Ну, точніше, у вас воно буде одразу. Так от, а польські вчені рахують, що саморозвиток допомагає навіть запобігати вигоранню. Теж дам на цю статтю посиланнячко. Не будемо зараз зосереджуватись прямо на їх дослідженнях. На чому я хочу зупинитись, так це на тому, що написано у датського психолога Свена Брінкмена. Чому? Тому що про користь саморозвитку ви все і так знаєте. А от про це, що пише він, я хочу вам сьогодні розказати. Він пише про те, як перестати себе вдосконалювати. Пише, що багато людей так заганяють себе, що в ітозі починають страждати від тривоги та депресій. Він вважає, що саморозвиток, коучинг, поп-психологи часто рахують, що цей саморозвиток в тому відчуття спустошення, недоволення собою виліковує. Але насправді ці всі відчуття є результат необхідності постійного саморозвитку. Тобто навпаки. У своїй книжці він також аналізує причини популярності цих ідей, висловлює сумніви у їхній ефективності та вказує на необхідність прийняття несамовдосконаленого «я». Брінкман вбачає необхідність визнання таких наших недоліків та природної неперфектності, а не постійної спроби стати ідеальними. Книжка в цілому заохочує пересмислювати ідею постійного самовдосконалення і замість цього намагатися приймати себе таким, яким ви є. Чому ж в цілому саморозвиток викликає такі суперечки? Тобто одні кажуть, що це круто, давай, інші кажуть, що це, поганенько і вам буде погано від того. Чому з'являються взагалі різні думки і такі різні причинно-наслідкові зв'язки? То ви це лікуєте? Ні, це ви якраз це розвиваєте в собі. Чому? Тому що у нас іде сучасна культура успішного успіху. Крута кар'єра, особистий бренд, бажання стати кращою версією себе – невід'ємні атрибути образу сучасної успішної людини. Ось вам приклад. Тоні Роббінс, відомий на весь світ мотиватор, видає наступну фразу: «Якщо ти не ростеш, ти помреш». Пруф теж вам додам. Для мене це звучить дуже страшно, погодьтесь. Така собі мотивація від боженьки, як то кажуть. Як наслідок, ви замість справжнього бажання щось дізнатись, починаєте просто гонку за проходженням десятків курсів, читанням книжок, але для галочки. Просто, щоб можна було звітувати про це в соцмережі. Типу, я не випав, я тут, я от, просто багато всього в мене є. Я там хочу похозуватись просто перед колегами. Одна моя знайома так робить теж з айтішки, так робить багато років, але вона дійшла до хай-левела, як на мене, в цьому всьому. В неї і чоловік, і там за ним вона там щось вони там роблять разом, і дитина, і якісь постійні майстер-класи вони ходять там по готуванню, по ще чомусь. Дитина там теж 100-500 курсів відвідує, тренінгів всяких людей, мотиваторів, коучинг і так далі. В неї свої курси, які вона веде. Вона читає щорічно 200 книжок, щонайменше. І кожного місяця стабільно вона якісь курси проходить ще для себе професійні. Кожного місяця. Я не знаю, де вона їх стільки бере, якщо чесно. І не просто цим вихваляється, а вона принижує інших колег, які роблять менше, ніж вона. В ітозі від такого формального саморозвитку ви не можете просто фізично або психологічно заглиблюватись достатньо в тему. Ви, можливо, чули чи ні про техніки навчання і спілкування Фейнмана. Тож, окрім самої ментальної моделі для навчання, є ще помилкове усвідомлення знань. Коли вам здається, що ви знаєте це, бо ви дуже знаєте це, ви про це чули, ви про це читали, ви про це на курс ходили, а насправді ви не знаєте. Тобто не глибоко, у вас дуже поверхові знання. Як приклад такого дослідження, який робили, це велосипед.
В участі дослідження брали люди, які щодня використовують велосипед протягом багатьох років, вибачте. Вони всі вважали, що вони досконало знають велосипед від А до Я, від там кожного гвинтика. А тоді, до речі, ще не було такої кількості різновидів, якщо що, як зараз, тож мова про звичайнісінький велик. І їх попросили його намалювати. Результати були дійсно вражаючими. Хтось забував намалювати сідло, хтось намалював ціпок, хтось переплутав взагалі, де знаходяться педалі, хтось їх взагалі забув намалювати. Про дзвіночок я вже взагалі мовчу, то вже взагалі хто його куди тільки не ліпив, щонайменше не на ту сторону зробили майже всі, промалювали. Шини, спиці і так далі. Ну, хтось малював раму, хтось ні, але то вже таке. Коротше, люди, які користувалися, навіть ремонтували велики, не завжди могли коректно його намалювати, бо не знали насправді його досконало. Безкоштовні курси. Що по ним? Давайте так. Безкоштовні курси – це пастка хай-левела. По-перше, пам'ятаємо про безкоштовний сир і де він знаходиться. Будь-який безкоштовний курс є або пасткою, тобто вас просто закидають на безкоштовний курс, але якщо ви в додаток купите додатковий, або дають вам там 1-2 лекції безкоштовно, а далі все платно. І, звичайно, ці лекції такі вода водою найчастіше. Або ви просто витрачаєте час. Ну, то саме, в принципі, одне за одним йде. Чому? Бо курси насправді вимагають великих зусиль, часу для їх підготування, досвіду, не тільки матеріалу, а й вміння його подати, розказати, донести, навчити. Це не просто, коли ви навчаєте, наприклад, QA-мануал новачків, і їм треба просто зазубрити там на цьому курсі, де як у нас багато курсів створюється, що ви просто зазубрюєте термінологію. І все, в принципі. Якщо вам там ще розкажуть, з чого складається тест-кейсова бага, то вже рахуйте успішний успіх курсу. Але не про це. Все це і візуальна складова, і ораторська, і багато чого це не може бути безкоштовно. Ніяк. Ну, навіть якщо ви прям зовсім альтруїст, це все одно просто неможливо. Знаєте, яка статистика таких курсів? Менше 30% закінчують безкоштовний курс. 70% людей записуються на курси, але складають їх в торбинку на потім колись десь побачити, почитати, подивитись, якщо щось там десь клюне. Думаєте, це тільки так з безкоштовними? Ні. Платні курси закінчать 59%. Трошки краща статистика, але теж не дуже сувора. Закінчують, тут мається на увазі прямо до останньої лекції доходять і з домашкою, практикою та іншим. Бо інакше не вийде. Навіть тут домашка не для кожної лекції, де ще не всі домашки, хоча б трошки їх поробить. Давайте з вами розберемо ще психологічні поінти, які на нас найчастіше впливають. А це невдоволення собою. Психологічний факт. Невдоволення собою призводить до відчуття, що ви недостатньо кваліфіковані, що ви постійно повинні прокачувати себе. Після отримання сертифікату, чи якогось досягнення, чи пробіганого марафону, завдяки якимось курсам, самооцінка трошки підніметься, але ненадовго, мої рідненькі. І людина хапається знову за наступний курс, книжку, за наступний марафон, щоб відчувати свою цінність. Психологічний факт і відчуття самозванця, коли постійно здається, що всі навколо краще за вас. І вам треба наздоганяти, прям конкретно педалити, або що ви цього насправді не знаєте, і у вас є техніка Фейнмана якраз, ви думаєте, що ви знаєте, а ви а що, якщо ви насправді не знаєте, і вам поки що просто пощастило, але от і вас викриють і з позором виганять, або захейтять повністю там на доу чи ще десь. По повній просто отримаєте. Ну і сюди ж в наздогонку комплекс відмінника. Ідеальний студент, чесно кажучи, для тренера, але не для себе, бо такій людині дуже важко живеться у світі. Ну і останнє. Інфантильні люди. Ніхто себе зараз до них не віднесе, геш? Психологи рахують, що є люди залежні від саморозвитку. Це люди, котрі постійно чомусь вчаться, замість того, щоб почати щось робити. Далі вам досиплю. Прокрастинація.
Боже, як часто я чую це слово, якщо чесно, це просто жесть. Мені здається, що, чесно кажучи, що у людей, які добре не знають, що це таке, насправді, є з цим якась проблема. Вони просто там думають, що вони постійно вже прокастинують, а не просто там поміняли, перенесли дату чи якісь дані, чи ще щось, чи змінили якийсь пріоритет чогось. Так от, дорогі мої, саморозвиток може стати для вас просто чудовим, класним і найлегальнішим засобом прокрастинації. Вечір в кіношечки викликає відчуття провини. Там вечір з друзями трошечки теж. Зовсім же інше діло сходити на вебінарчик. Ну, час з розвитком, з користю і так далі. Неправильно обрані продукти. Зараз мене тут трошки заклюють, напевно. Бо я вам скажу таке, що під виглядом марафонів та курсів по саморозвитку вам частенько втюхують якісь аури, енергію та прокачати якісь потоки, або звернутися до Бога за вказанням вам шляху. Я перебільшую, звісно, але дуже трішечки. Але ви здивуєтесь, скільки такого є насправді в інтернеті. Чому люди ведуться на таке, для мене загадка. Чесно, я не знаю. Хтось ходив з вас на якийсь марафон по схудненню, там, за 3 місяці, там, 10 кіло скинемо. Або там навчу вас їсти правильну їжу, готувати кожного дня за 30 хвилин, не витрачаючи більше, і ви будете від того почувати себе краще. Або, типу, пройди марафон і заробляй вже $2000 на місяць. Зареєструйся на мій вебінарчик за 200 гривень. На вебінарі сидить в ітозі 1000 людей, таких як ви, і сумарно з яких він і має ті $1000 за місяць. Рецепт справді простий. Запусти такий же вебінарчик, нехай вас реклама, маркетологи пропинають, просемемлять вас, і зробити, як ви, прийдуть до вас так само і так само заробите. Ось весь рецепт. Давайте трошки прискіпливо. Один журналіст, я наразі не згадаю, вибачте, його ім'я, може ви самі знайдете, працював якраз у виданні з напрямом книжок по саморозвитку. Типу, як стати мільйонером, і оце все. Лідер на мільйон та інше. Він помітив, що люди, які купували книжку з такою темою для себе, через рік десь приходили за іншою, на ту ж саму тематику, по тій же самій проблемі. Там і про їжу було, і про спорт, і так далі. Але, коротко кажучи, якщо у вас не вийшло досягнути того чи іншого успіху, неважливо, що це пошук роботи в ІТ чи заробити $1 мільйон, вас легко підсадити, вибачте, на ту ж голку, бо завжди можна сказати, що ви отримали недостатньо інформації і у вас недостатньо скілів. Тому треба ще оце вивчити, ще на ці курси сходити і до тієї людини на менторинг теж. Звісно, це не завжди так. Іноді ви справді обрали поганенький курс, особливо якщо ми про схему війти в ІТ і ви на неї потрапили. Вам дійсно треба ще курси пройти додатково або вивчити самостійно ряд тематик. Бо дійсно зараз треба докласти так нормально зусиль часу, щоб зрозуміти, що саме там вам під якимось обгорткою, під якоюсь красивенькою впарюють. Можна подивитись відгуки, і це, напевно, один із найкращих критеріїв. Але я до них ставлюсь трішечки теж прискіпливо. Чому? У мене особисто був такий приклад. Я проходила курс десь років 5, може тому, може трошки менше. В кінці кожної лекції цього курсу тренер просив написати гарний, добрий коментар. Не просто чесний коментар, не просто коментар, а саме гарний, доброзичливий відгук на свою лекцію. Тобто, таким чином він вибрикував, навіть якщо я хотіла б написати якесь зауваження, то просто його, якщо я б написала, його просто нікуди не опублікували. Тому я просто написала взагалі. Але якщо є такі лектори і тренери, які просять написати саме гарний коментар чи добрий відгук,
Ну, я б трошки прискіпливо подивилася на всі відгуки, які в нього там чи в неї є і опубліковані. Це суто моя думка, але ви там вже як хочете рахуйте. Відгуки можна дивитись, якщо вам це ок. Так от, чесно кажучи, коротше кажучи, проблем в цілому багатенько. Що ж робити, щоб ваш саморозвиток був корисним, і як не заробити собі гірше і фінансово, і психологічно? Для цього вам треба спочатку визначити свої цінності. Що таке цінності? Оцей кружочок, квіточка, як хочете назвіть, яку ви бачите на слайді, це перелік всіх цінностей людини, які існують. І лише 3 з них основні, які на вас впливають постійно. Тобто ви маєте 3 цінності, яка впливає повністю на ваше життя і на ваші прийняті всі рішення. Визначте їх для себе, знайдіть їх у цій купці, і ви зрозумієте, чому ви робили так чи інакше у своєму житті. Далі визначте цілі. Ніколи не ходіть на курси за компанію просто з кимось для галочки. Всі знання, які ви вивчаєте, повинні бути вам дійсно потрібні та корисні для подальшого розвитку чи життя. Виключення тут, напевно, тільки походи в спортзал, бо з кимось все ж таки цікавіше, і то не факт. Якщо ви з тих людей, коли саморозвиток допомагає вам почуватися дійсно краще, визнайте це. Будьте чесними перед собою. Це нормально. Якщо ви хочете це змінити і думаєте, що це все ж таки не ок, вас це дуже турбує і нервує, то сходіть до психолога, щоб це змінити. Обирайте все уважно. Що треба обирати уважно? Багато хто пропонує пробні заняття безкоштовно або робить вебінари, наприклад, як я зараз, щоб ви могли подивитись на манеру викладання, на інформацію, якою оперує тренер, яку він взагалі пропонує, подивитись на самого тренера, його кар'єру та його досвід, його специфіку, який досвід він мав, де працював, які в нього фактично відпрацьовані години, наприклад, якщо це там, не знаю, тренер в спортзалі або там, не знаю, ще щось. Іноді неможливо просто сприймати інформацію, якщо голос викладача здається вам неприємним. Або, навпаки, дуже сексуальним, і ви просто не можете зосередитись на тому, що він говорить. Це факт справді, і це нормально. Книжки перед купівлею, навіть якщо вам її рекомендують будь-хто, почитайте спочатку уривок, подивіться, як він написаний, в якому стилістиці викладений матеріал. Ви також можете банально не прочитати книжку, бо вона дуже нудна. Або ще щось. Я, наприклад, 4 роки мучила себе, поки змогла прочитати Рекса Блека. Для мене це була справжня тортура. Тоді мені казали усі, Рінь, це прямо обов'язково треба для будь-якого коа. Господи, через, там, я не знаю, ще декілька років я зустрілася з ним на конференції, пішла на його доповідь, і він розказував там саме те, що написано в тій самій книжці, яку я мучила. І я вам скажу так, що доповідь була набагато простіше сприймалася, ніж та книжка. І тоді ще й не було такого багатського вибору, як у вас зараз. А я себе більше так не мучу. Не сподобалось, я не буду читати. Хоч там що, і вам не раджу. Є зараз купа інших книжок на цю тему. Є велика кількість конференцій та відеоматеріалів, які доступні навіть безкоштовно, де люди роблять гарні доповіді на ці теми і так далі. Ну, тобто, є альтернатива зараз. Не мучте себе. Робіть, що вам подобається. Завищені очікування. Тут вам треба скоригувати наступне. Не існує волшебної якоїсь пілюльки. Ніхто не дасть вам 1000% діючий всюди для всіх ситуацій, для всіх проєктів, курс чи тренінг, чи якусь пораду. Щонайменше якась частина матеріалу вам буде відома, якась буде десь знайома, але забута, якась буде новою, якась нова, але здається, чи є непотрібною. Жодні курси тестувальника не дають гарантію отримання роботи. Якщо вони так пишуть, вони вам брешуть, бо багато чого залежить саме від вас і тільки від вас. Тож не будуйте собі ніколи ілюзій, будуйте схему навчання.
цінності, цілі, підбір матеріалу, коригування очікувань. Я завжди кажу наступне: якщо на курсі хоча б 1/4 матеріалу була для мене нова, або доповнилась якимись деталями чи нюансами, або нагадала мені забути, це вже непоганий такий курс. Якщо в ньому є практика та домашка, обов'язково треба робити. Навіть якщо деякі матеріали вам здаються безглуздими або нецікавими. Вибачте, але викладач знає трошки більше за вас, може на виріст, і цей матеріал та його користь прийде до вас пізніше, з часом або з новими обов'язками. З часом тут не через ті, про що я казала, там 5-7 років, а саме трошечки поменше. Тож чекайте, що вам тільки подадуть яблучко на блюдечці, ніхто його за вас не пережує і не проковтне, і уж тим паче не перетравить. Пам'ятайте ще про наступне. У вас повинен бути ресурс на навчання. Що це таке? У нас часто така штука, що немає часу. Давайте так. Іноді нам дійсно не вистачає часу. Тривоги, овертайми на роботі та багато іншого. Родина додаткова, друзі. Всім хочеться приділити час. Іноді ми так кажемо, бо ми просто психологічно не в ресурсі, щоб вивчати та сприймати інформацію. А іноді нам дійсно лінь. І ці всі стани, вони абсолютно ок. І ніколи ні за що не йдіть в такому стані на навчання. Я своїх студентів іноді просто не допускаю до занять. Відпочинеш, виспишся, а потім не здоженеш, потім вивчиш. Ви не здатні в такому стані сприймати нове, старе чи будь-яке. Ви просто витрачите гроші і нічого не здобудете. Мені потім ви ще напишете щось там, курс не про що, наприклад, або ще щось. Тобто ви повинні сприймати і бути готовими для сприйняття інформації. Щодо відмазок, просто лінь, наприклад, і чи є ви в ресурсі, давайте з вами перевіримо. Прямо тут і зараз. Є такий добрий тест, він займе у вас всього 1 хвилинку. І якщо ви хочете дізнатися справді, наскільки у вас не вистачає часу, чи ви шукаєте відмазку, то він саме для вас. Зараз ми його з вами зробимо. Що ми будемо робити? Ставлю на таймінг 1 хвилину і десь 10 секунд. Як тільки я запускаю таймер, ви закриваєте оченятка. Намагайтесь не про що не думати. Можете рахувати секунди, а можете не рахувати. Можете просто зосередитись десь в темрявах себе і просто не про що не думати. Не плануйте задачі, нічого не робіть. Просто намагайтеся відчути, як плине час. Коли ви відчуєте, що 1 хвилина вже, скоріш за все, закінчилась, відкривайте оченята і швиденько записуйте, скільки ж часу пройшло насправді. Результати розкажу вам наприкінці чуть пізніше. А зараз давайте з вами це зробимо. Запускаю таймер. На хвилинку 10 секунд. Ви закриваєте оченята. Серйозно, закривайте оченята. Якщо вас там хтось відволікає, всіх геть на 1 хвилину. Це можливо. Це не страшно. Погнали. Закриваємо. Якщо ви до цього часу не відкрили оченята, просто запишіть цей
цей час, добре? Там хвилина 10 секунд пройшла. Якщо відкрили раніше, я сподіваюся, що ви записали цей час, бо це дуже важливо, ми зараз з вами до цього повернемось. А поки що підсумуємо трошки попередньо, що ми хочемо, що ми проговорили з вами. Тож, маєте час, маєте ресурс, маєте бажання, маєте умови, збігаються ваші цілі, очікування, зірки на небі теж зійшлись, ідіть вчитися. І це не тільки про курси, це стосується будь-якого розвитку. Хоч на таких курсах, хоч самостійно, без різниці. Вам потрібно зосередитись та бути уважним, бо іноді важлива інформація, яку вам подають, чи ви якусь слухаєте, наприклад, вона може займати 5 секунд, бо за цей час можна доволі багато слів сказати. А ви кліпнули і відкрили оченята через 10 хвилин. Щоб мотивувати себе до наступних матеріалів та зробити домашку, наприклад, подрібніть свої цілі на менші. Зробіть собі за кожну з них якусь винагороду за їх досягнення. Перед тим, як зробити наступне тестування, ще поговоримо з вами перед тим, як перейти до наступних моментів, ми зробимо з вами ще додаткове тестування. Розберемо зараз те, що ми зробили з 1 хвилини. Цей тест називається тест індивідуальної хвилини. Його вигадали ще у 1969 році для тестування спортсменів на їхню психологічну та фізичну готовність до нових досягнень. Про що він говорить? Для тих, хто перебуває в стані депресії або занадто розслабленому стані, час тягнеться дуже повільно. Тож, якщо ви там на хвилинці 10 ще десь і навіть не відкрили оченята, то у вас, так скажемо, менш продуктивний стан для людини. Також несприятливим є результат до 50 секунд, що говорить про високу тривогу. Тобто норма, якщо ми кажемо, це якщо ви відкрили оченята десь на 50 до 60 секунд, навіть трошки більше, там 1 хвилина 5 секунд. Тоді ви в ресурсі, ви не задовбані та готові сприймати цілком інформацію, готові для нових досягнень, готові до розвитку, і ви в цьому будете гарно впоруватись. Відпишіть зараз коментар, якщо вам не складно, як вам тест, та поділіться своїми результатами та враженнями, бо я їх не бачу, а мені цікаво, до речі, в якому стані у нас знаходяться айтішники. Наступний тест ви зробите самостійно. Чому? Зрозумієте зараз з опису. Вам буде треба виміряти, скільки часу саме ви можете не втрачати уваги, тобто скільки часу ви нон-стопом можете сприймати уважно інформацію, можете не відволікатись на інше. Тобто, ви берете просто відео, книжку, скільки зможете читаєте, і подивіться, скільки часу пройшло. Тобто, вам треба заміряти від почали, закінчили період. Потім, через не менше, ніж 6 годин, я не буду стільки вам розказувати лекцію, тому ви робите це самостійно. Поверніться до матеріалу. Краще, якщо ви це зробите на наступний день, там, через 24 години. Відніміть від того часу, який ви тоді потратили, половину. І відмотайте там відео, чи відгортайте книжечку на той період, що ви дивились, слухали та читали у той момент. Прослухайте чи прочитайте там 5, 10 секунд, 15. Задайте собі питання, чи пам'ятаєте ви про це? Чи знаєте ви, що буде наступне? Чи вам потрібно щось вже нагадати, чи ні? Якщо пам'ятаєте, добре, промотайте ще 1/4 часу. Тобто поділіть же там 30 хвилин, наприклад, ще раз на 2. Буде 15. І промотайте ще вперед. Якщо ви ще пам'ятаєте, віднімайте ще там по 5 хвилин, наприклад, мотайте. Якщо на 15 хвилинах ви ще там вже не пам'ятаєте, то все, зупиняйтесь. Вітаю, ваша увага там тривала десь 35-45 хвилин. Тобто наступний раз ви будете знати, що якщо вам треба подивитися лекцію, наприклад, або ще щось, лекція, там, наприклад, 2 години,
то ви розумієте, що вам її треба розбити на декілька частин. Тобто ви для себе, ну, на найкращий варіант, якщо у вас там десь на 35-45 хвилинах тривала увага, то півгодинки для вас саме норм. Півгодинки дивимося, потім не дивимося період, відпочиваємо, потім ще додивитись. Отже, а якщо у вас є проблема з самостійним зосередженням, тобто ви прокрастинуєте, постійно відволікаєтесь тощо, то дам вам просту техніку тайм-менеджменту, яка з цим допоможе. Техніка називається Помодоро. 30 хвилин, наприклад, домовляєтесь з собою, з рідними, з усіма, що 30 хвилин вас ніхто не чіпає. Потім ви там, наприклад, 10 хвилин робите, що хочете. Це така адаптована, скажімо так, техніка за Помодоро. Саме вам потрібно робити 25 хвилин працюю, 5 відпочиваю, таких 3 підходи, потім 15 хвилин відпочинок. І заново 4 рази по 25, 5 відпочиваю. Просто став таймер і робіть. Тут нема ніякої, не знаю, там переконливості чи ще щось. Просто ставте таймер, купіть собі кухонний таймер, я не знаю, для кухні, який використовують для готування. Заводьте цей таймер на там 25 хвилин, ставте його перед собою, коли задзеленчить все, на 5 хвилин знову відпочивати, задзеленчить знову працювати. Потім ви працюєте в собі таку зосередженість, і вам вже буде не потрібно через деякий час цей таймер і так далі. Ви вже будете більш сфокусованими на роботі. Отже, в кінці я дам вам просто посилання ще на прикольну та цікаву статтю. Суть її в тому, що 5000 людей відповідали на питання про себе, наскільки спокійними та енергійними, та чи є в них жага до знань, ну, наскільки вони є. Через 10 років вони пройшли знову ці самі опитання. Єдине, що там додалось, це задоволення своїм життям зараз. Вчені помітили, що найбільш задоволеним життям були ті, хто майже не змінився за ці роки взагалі, не дуже прагнув якихось змін, а сконцентрувались на тих своїх гарних навичках та тому, що в них є, щоб зберегти свої сильні сторони і розвивали трішечки тільки їх. Ну і пам'ятайте ще відповідь Брюса Лі. Чи боїться він людини, яка вивчила 1000 прийомів? Він відповів, що ні, я боюсь людини, яка відпрацювала один прийом 1000 разів. Так що, можливо, замість того, щоб постійно кудись бігти, треба пригальмувати. На цьому в мене все. Висновки робіть самі. Я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку, якщо вам було корисно. Буду старатися для вас зробити ще щось таке цікавеньке. А хто хоче, запис на мій курс теж внизу. Ай, вибачайте. Підписуйтесь на Instagram та LinkedIn, краще з Телеграмом. Там буде теж щось цікаве. От, всі посиланнячка внизу під відео. Всім дякую за увагу, всім па-па.